Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. За сьогодні вже кілька разів доповідав головком Сирський. І щодо нашого фронту, і щодо нашої операції в Курській області. Щойно теж говорили, домовились, що із найближчих пакетів підтримки направимо додаткову зброю на донецькі напрямки для наших воїнів понад те, що заплановано. Я дякую всім нашим воїнам, кожному нашому солдату, кожному сержанту, кожному офіцеру, які витримують російський тиск, які захищають нашу державу. Хороше є сьогодні просування в Курській області. Стратегічні мети нашої досягаємо. Суттєво поповнили обмінний фонд для нашої держави. Провів сьогодні також нараду із урядовцями. Прем'єр-міністр України, віце-прем'єр, міністр внутрішніх справ також був уповноважений Верховної Ради з прав людини щодо підтримки дій наших військових на території Курської області. Важливо, що Україна воює за правилами. І гуманітарні потреби, наявні на тій території, мають бути забезпечені. Позитивна була сьогодні доповідь також керівника Служби безпеки України. Я хочу зараз подякувати усім нашим воїнам СБУ, а також воїнам Сил оборони України, і ГУР та усіх структур, які залучаються. Дякую за влучні, вчасні, результативні удари по російських аеродромах. Наші українські дрони працюють саме так, як потрібно, але є речі, які лише дронами не зробиш. На жаль, потрібна інша зброя, ракетна зброя, і ми продовжуємо працювати з нашими партнерами щодо далекобійних рішень для України. Бо це далекоглядні рішення заради нашої перемоги. Потрібно це зробити. Чим більш сміливі рішення партнерів, тим менше може зробити Путін. І сьогодні провів відповідну нараду з МЗС, Міністерством оборони, з нашим офісом РНБО. Ми підготували алгоритм наших дій, щоб досягти сильних рішень наших партнерів. Переможних рішень. Дякую всім, хто допомагає Україні. Слава всім, хто б'ється заради нашої незалежності. Слава Україні!